Та збройними силами Російської Федерації. Отже, утримання в належному стані фонду захисних споруд, проведення їх у готовність є одним з основних завдань органів влади та органів місцевого самоврядування. З метою забезпечення захисту населення від засобів ураження створюється фонд захисних споруд цивільного захисту, до якого належать сховища, протирадіаційні укриття, споруди подвійного призначення та найпростіше укриття. Усього на території області на зараз перебуває на обліку 2508 захисних споруд цивільного захисту. Це 1381 сховище та протирадіаційне укриття, 1127 найпростіших укриттів та споруд подвійного призначення. Територіальними громадами, баланс утримувачами, спільно з територіальними підрозділами Державної служби України з чаних ситуацій у поточному році здійснення оперативні огляди будівель, споруд, приміщень щодо можливості їх використання для укриття населення. На період оглядів було введено тимчасове поняття «стан придатності». За результатами зазначених оглядів було встановлено, що в Кам'ячуцькому районі всього 670 захисних споруд, з яких непридатних для укриття, наразі є 90, що складає 13,43%. У Лубенському районі всього 347 споруд, непридатних 17, що складає 4,9%. У Миргородському районі 542 захисних споруди, з них непридатних 87, що складає 16,5%. В Полтавському районі 949, з яких непридатних 195, 20,02%. За область всього 2508 споруд, з яких непридатних 15,39%. Якщо розглянути в розрізі кожної територіальної громади, то на слайді презентації виділено 5 громад з найвищим відсотками непридатності захисних споруд та 5 територіальних громад з найбільшою кількістю непридатних захисних споруд. Так, 5 громад з найвищим відсотком непридатності – це Ромаданівська, селищна територіальна громада, де відсоток непридатності складає 66,67%. Синчанська – 63,64%, Карлівська – 63,33%, Коломацька – 60% і Щербанівська – 58,82%. 5 громад із найбільшою кількістю непридатних захисних споруд – це Глобинська, де 29 непридатних із 85, що складає відповідно 34,12%. Карлівська міська територіальна громада – 38 непридатних з 60. Кремінчуцька – 55 із 205, Полтавська – 59 із 343, і Решетилівська – 18 із 67. На даному слайді презентації відображено стан готовності сховищ та протираційних укриттів без врахування найпростіших укриттів. Кремінчуцький район – всього 269 захисних споруд, з яких не готових 29,37%. Лубінський район – всього 273, з яких не готові 62,27%. Миргородський район – всього 345 захисних споруд, не готово 41,45%. І Полтавський район – 494 захисні споруди, не готових 41,03%.